Всім привіт! Сьогодні будемо підгортати картоплю. Буду пробувати перший раз підгортати трактором. До цього завжди підгортав простим плужком, потім покажу. Ну а це буду підгортати трактором. Правда, тільки на одному городі, на тому основному, там буду ручну, бо там немає як заїхати. А там в полі в мене посаджена, буду пробувати трактором підгортати. Тому зараз сажалку чіпляємо, труби треба зняти і ці передні лапи також треба зняти. І будемо підгортати картоплю. Колеса поки знімати не буду, ну не знаю, як там воно буде. Хай поки колеса будуть, хоча мені, в мене така думка є, що теж їх треба буде зняти. Ну але спочатку знімаємо труби і лапи передні. Тому зараз також знімаю ковш, бо тут возив землю. Там на заїзд собі робив. І чіпляємо сажалку і їдемо підгортати. Що тут ще казати? Так що погнали. Зняв труби, підцепив сажалку. Точніше вже окучник. Ой боже, намудохався, правда, капець. Десь пів часа або навіть більше я знімав тільки одну трубу. Одна, в принципі, знялася без проблем, ну так, легенько стукнув. А права то, а ліва, чи, ну коротше. То взагалі капець просто, єлі зняв. Наскільки вже воно закисло. Ну, там ще плюс краска трохи я малював колись. То закидалось, ну, не суть. Намудохався трошки, ну нічого. Зараз ще провіру солярку. Певно, залю все-таки 10 літрів. І їдемо кучувати. Ну, буду дивитися, якщо колеса будуть нічати, буду знімати. Ну, коротше, погнали. Під'їхав отже до города. Ну тут, коротше, така ситуація. Оце картопля, яка була посаджена, ну хто бачив відео попереднє, це картопля, яка була посаджена в тому відео, там, де я фрезував і садив. От, оці, як його, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ці дев'ять рядочків були посаджені десь 12 квітня, вроді. Оці, остальні, і з тої сторони два. Це рядки, які посаджені були десь, ну не знаю, 3 травня чи 4. То я не знаю, зараз тут ще картопля не зійшла, тут трошки почала сходити. Ну бачите, тут зілля, я тут нічим не кропив. Якщо я на тому городі кропив, то тут нічого не кроплено. Далі, буду пробувати зараз, заїжджаємо на цю спочатку, яка була колись. А далі ще може поправимо трохи цю, бо там трохи рядки теж не гарні. Трошки підправимо. Але спочатку треба пробуємо на цій. Ще зараз як з колесами буде, також буде ясно. Ну коротше, зараз буду все вам показувати. Перший мій досвід. Погнали!
якось так вийшло. Не знаю, зараз буде видно. Здається, непогано, плюс ще підрізав окучники. Доволі так непогано. Звісно, звичайно, якби брати окучник в оригінальний, такий, як має бути, то може було б і краще. Ну, буду дивитися по факту, як там воно буде. Тут можна, в принципі, багато раз пройти. Питань якби немає. Будемо бачити. Ну, зараз я ще, певно, поправлю все-таки ті два рядки. Ще раз тут пройду. Якраз буде все. Тому якось так. От все, підгорнув всю картоплю. 4 сотки картоплі. Ну коротше, що я скажу по підгортанню? В принципі, непогано. Ну є пару таких недоліків. По-перше, не знав спочатку, на якій швидкості йти. Пробував на замедленні, дуже повільно. Потім переключився на другу, повишена. Пішов другою. З газком, то тут, звичайно, трошки, отут в кінці вже така була більш-менш, то трохи листки зрізало було. Ну, я перший раз, не судіть мене строго, це перший раз. Потім, в принципі, такі середні обороти, друга передача опять, ну і, в принципі, непогано, далі підгорнув трошки, зібралась і непогано. Другий мінус, ці окучники. Вони не предназначені для обгортання. Тато наоборот їх підрізав. Отак, вони колись були отак от йшли. Рівно від цього до цього був метал. Зараз він такий їх підрізав. Для посадки, в принципі, нормально, але для обгортання не піде. На обгортання навпаки треба отут, щоб було так, і оці хвости зрізати або їх звузити, щоб вони не так. Бо цією частиною, оця ж частина, вона й тоді мені там трошки зрізала гудення картоплі. Ну, але це перший раз я, другий раз не знаю. Пану тут обгортати буду, не буду, не знаю, коротше. Буде там далі видно, якщо буде ще зілля рости. Ну, побачимо, може трошки окучники ще підріжу і спробуємо ще раз. Ну, не судіть мене строго, перший раз я підгортав. То якось так. Так що кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Всім дякую за увагу. Всім пока.